Кінець епохи. Після виборів до Бундестагу Ангела Меркель залишить посаду канцлера, яку обіймала 16 років. Як німці прощаються зі своєю лідеркою? І як на цьому заробляють кондитери? Позбавили грошей. Конгрес США заблокував надання військової допомоги Ізраїлю в мільярд доларів. Чому Штати змінили рішення? І що тепер це означає для Єрусалима? Умбре розбушувався. На Канарах триває виверження вулкана. Аеропорт зачинений, сотні будинків зруйновані. Як рятують людей? І що тепер буде з одним із найпопулярніших курортів світу? Праведники народів світу. Як українці рятували євреїв від німецьких окупантів? І скільки таких героїв ще залишилося? «20 в Україні» – це подробиці на Інтері у студії Юрій Бідік. Добрий вечір. Автотроща в Угорщині. Мікроавтобус з українцями в'їхав у вантажівку. П'ятеро людей загинули, двоє з них – це наші громадяни. Аварія сталася поблизу міста Абонь. Автобус рухався у напрямку Будапешт-Солнок і на швидкості врізався у вантажівку. Її водій майже не постраждав. Нині розслідування обставин ДТП триває. Зі шкільної парти у лікарню на Дніпропетровщині через запізнення на урок ученицю вичитала директорка. Дівчині стало зле, довелося викликати швидку. Зараз школярка у лікарні, а у закладі проводять службову перевірку. Подробиці знає Олена Мандалюк. Скандал розгорівся у Кривому Розі. Посеред уроків швидка зі школи забрала ученицю 8 класу. На погане самопочуття дівчинка спершу поскаржилась медсестрі. Прийшла до мене і зі скаргами на біль у серці. Для початку я виміряла і тиск. Тиск був в неї завищений, виміряла пульс. Пульс теж був завищений. Вже в кареті швидкої допомоги мати дізналась від доньки. До такого стану її довела директорка. Усе через запізнення на урок. Вона казала лише, чому я маю заходити після тебе, це ти мене маєш чекати, а не я тебе маю чекати. Чому я маю спостерігати, як ти біжиш до школи? А ти повинна вже сидіти на своєму місці. Отакі слова вона казала. Але це все було в манері крику, в манері морального тиску. Директорка школи Ольга Лузен виправдовується. Голос на ученицю не підвищувала, бо й сама запізнилась на урок. Я кажу, от подивіться, я адміністратор освітнього закладу, кажу, я перед вами вибачаюсь, кажу, я розумію, що я запізнилася, кажу, я перед вами вибачаюсь за своє запізнення. От таким чином і ти, будь ласка, поясни мені, чому ти зараз не на своєму робочому місці. Батьки інших учнів цьому не вірять. Кажуть, уже не вперше Ольга Лузен грубіянить. І не лише дітям, а й дорослим. Тож написали скаргу в управління освіти. Там уже розпочали службову перевірку. Я спросила у доньки, що це таке взагалі, що... Вона об'ясняє, що це однокласниця, яка накричала директриса. Вот. І, говорить, їй стало плохо, пішли, говорить, к доктору, в итоге увезли її скоро на скорой помощи. Психологічно діти не хочуть йти в школу, тому що вони бояться цього вчителя, як педагога. Членами комісії будуть вивчені всі матеріали, будуть відібрані пояснення від директора школи, медичної сестри, батьків, які, можливо, дітей, практичний психолог буде обов'язково присутній. 15-річну Тамілу госпіталізували до неврологічного відділення. Лікарі кажуть, гіпертонічний криз, найімовірніше, спровокував нервовий стрес. Поступив ребенок со школы с жалобами на онемение нижних конечностей, слабость, головокружение. После осмотра на приемном покое детских неврологов ребенок госпитализирован в детское неврологическое отделение. Со слов лечащего невролога, она уже девочка неоднократно у нас проходила лечение, то у нее есть нейроциркуляторная дистония по гипертоническому типу, то есть періодичне давлення це повишається. Службове розслідування мають провести вже найближчим часом і з'ясувати, що саме стало причиною госпіталізації дитини. Мати Таміли каже, директорка має відповісти за свою грубість, а якщо ні, піде писати заяву вже до поліції. Галина Якушко, Олена Мендлюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Деолігархізація та судова реформа. Володимир Зеленський поговорив про це телефоном з головою Венеційської комісії. Джані Букійко відзначив ухвалений закон про олігархів і попросив надати комісії вже підписаний документ. Обговорили й законопроекти про відбір та порядок призначення суддів Конституційного суду України.
Мільйони вже проголосували поштою, решта прийдуть завтра на дільниці. У неділю ввечері стане відомо, які партії проходять у парламент і хто стане наступним канцлером. У Німеччині вибори і їхній результат не передбачений. Наразі з незначним відривом лідирують астеки, але все можуть змінити виборці, які визначаться безпосередньо у день голосування. Якою буде епоха Ангели Меркель, вона яка вже, власне, закінчується, з ностальгією згадують німці. Про це далі. Ангела Меркель із мигдалевого борошна та цукрового сиропу. Щоб попрощатися з канцлеркою, яка незабаром піде з великої політики, німецькі кондитери запустили у виробництво ексклюзивні солодощі. Вони виготовляють марципани з портретом Ангели Меркель і упаковують їх у пакетики з написом «Вихід на відпочинок, я впораюсь». Це марципан для людей, які люблять Ангелу Меркель, і для тих, хто її не підтримує. Канцлерка завершує свою роботу, і це добра нагода купити собі такий сувенір. Солодку Меркель виготовляють повністю вручну, тож кількість солодощів обмежена. Кондитери планують випустити всього 5000 таких марципанів. Просять 5 євро за одиницю. Термін зберігання цього марципана – 2 роки, тож люди, які його куплять, зможуть для себе трохи подовжити каденцію Меркель. А це вже Меркель м'яка та пухнаста. До кінця епохи Ангели Меркель підготувалися і виробники іграшок. Вони пропонують німцям колекційного ведмедика, який дуже нагадує канцлерку. Та сама незмінна зачіска, брючний костюм, на шиї ланцюжок у кольорах німецького прапора і руки складені у формі ромба. Плюшева Меркель коштує набагато дорожче за марципанову – майже 200 євро. Фірма з виробництва іграшок планує виготовити 500 таких ведмедиків. Одного з них подарують Ангелі Меркель. Канцлерка отримає іграшку під номером 16. Цифра символічна, адже саме 16 років вона вже керує країною. Марципани, іграшки, політологи кажуть, усе це перші симптоми ностальгії за Ангелою Меркель. Німці сумуватимуть за канцлеркою, до якої банально звикли. Та й роки її правління були стабільними і успішними для країни. Якщо почнуться якісь кризи, багато людей згадуватимуть епоху Меркель як старі добрі часи. Ангела Меркель, на відміну від її попередників, не втручатиметься в повсякденну політику. Але її тінь завжди переслідуватиме наступника. І німці питатимуть, а що б на його місці зробила Меркель? Про бажання остаточно піти з великої політики неодноразово заявляла і сама Меркель. Мовляв, хоче відпочити і не планує обіймати жодної посади. Ані в німецьких, ані в міжнародних організаціях та інституціях. Тетяна Лугунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Понад 8 тисяч нових інфікувань коронавірусу маємо за минулу добу. Майже 3 тисячі пацієнтів одужали. 133 людини померли. І найбільше нових випадків ковіду зафіксували у Харківській, Дніпропетровській та Львівській областях. Вакцинувалися за добу 160 тисяч українців. Всього щепили вже понад 12 мільйонів людей. Одного військовослужбовця Об'єднаних сил поранено внаслідок ворожих обстрілів на Донбасі. Бійця ушпиталили і нині його стан задовільний. Від початку доби ворог двічі порушував режим тиші, один раз із застосуванням забороненої мінськими домовленостями зброї. Нині ситуація на фронті залишається контрольованою. Між тим, США заморозили термінову військову допомогу Ізраїлю. Конгрес не дозволив виділити гроші, які призначалися на закупівлі озброєнь. У Єрусалимі обурюються, у Вашингтоні виправдовуються. Що сталося і чим це загрожує Ізраїлю, розповість Антон Готліб. Це вже називають і ударом у спину, і зрадою, і іншими недобрими словами. Особливо погане враження це справляє на тлі раптового виведення військ американців з Афганістану. Конгрес США заблокував виділення допомоги Ізраїлю у $1 мільярд. Ці гроші мали спрямувати на поповнення запасів протиракет для системи «Залізний купол». Під час останньої війни в Газі її батареї розстріляли майже весь боєзапас. Одразу після закінчення конфлікту президент Байден пообіцяв «допоможемо». Мовляв, Вашингтон дасть гроші на новий боєкомплект, до того ж в обсязі більшому за щорічну допомогу Єрусалимові. А це зброя і техніка майже на $4 мільярди. Повторювали це не раз і не двічі. Гроші виділять.
Незалежно від того, що відбувається, неважливо, який уряд при владі, Ізраїль завжди може розраховувати на нашу непохитну, нашу залізну підтримку. Ви чули від президента Байдена та від держсекретаря Блінкена про це зобов'язання в останні дні, у тому числі про поповнення залізного купола. Нічого в цьому питанні не зміниться, навіть якщо відбудеться зміна уряду. Уряд не змінився, але втрутилося про палестинське лобі в Конгресі. Депутати від Демократичної партії пригрозили, що провалять бюджет. Доводилося вибирати або головний фінансовий документ, або Ізраїль. Союзникам на Близькому Сході вирішили пожертвувати мільярд доларів на залізний купол, і з бюджету зник. Такого точно ще не було, щоб американці відмовили Ізраїлю в допомозі на оборонні потреби. І знак цей дуже поганий, незалежно від того, чим закінчиться історія. Ми довгі роки ігнорували відносини з демократичною партією, ставлячи на республіканців. Але зараз більшість у Конгресі – демократів, і наше нехтування ними зіграло з нами злий жарт. Міністр закордонних справ Ізраїлю Яїр Лапід позвонив лідеру демократів і поцікавився, а що це, власне, було. Той сказав, технічна помилка. В адміністрації Байдена збентежені ще більше, але вплинути на рішення Конгресу вже не можуть. Тому пообіцяли гроші знайти не за рахунок військової допомоги і не чіпаючи статей бюджету. А в Ізраїлі згадують історію 2014-го. Тоді, під час операції «Непохитна скеля» в Газі, у сам розпал боїв президент Обама ветував термінове постачання в Ізраїль вертолітних ракет «Hellfire». Виникла загроза, що ізраїльські частини, які зав'язли у вуличних боях, залишаться без авіапідтримки. Підсумком тієї історії стала розробка власних ізраїльських ракет. Вони вийшли такими вдалими, що пізніше Пентагон захотів їх придбати. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Під Харковом сьогодні згадували офіцерів і курсантів, які загинули рік тому в авіатрощі. Під час навчального польоту у літака відмовив один із двигунів. Ан-26 впав і загорівся, не долетівши до аеродрому трохи більше, ніж кілометр. Продовжує Світлана Шакера. Рівно рік тому черговий день навчань став трагедією для Харківського повітряного університету імені Кожедуба. Під час заходу на посадку розбився літак Ан-26. На борту перебували 27 осіб – офіцери і курсанти університету. Вижив лише один. Сьогодні до пам'ятного знака на місці авіатрощі підходять родичі і друзі загиблих. Всі друзі. Ніколи не думала, що всі приїдуть і дзвонять, хочуть пам'ятати, приїхати в Чугуїв на кладбище. Я дуже трогательна. Мати загиблого солдата Максима Хом'ячука вже рік у жалобі. Каже, син мріяв стати військовим льотчиком, вчився на штурмана. Сказав, коли на льотний, нікуди не піду, заберу документи і піду назад. Дуже важко. Кожен день одно і те ж. 25 вересня. Кожен ранок шок. Просинаюсь, відкриваю очі. Немає. Тільки фотографії. Після авіатрощі на лаві підсудних опинилися шестеро військовослужбовців. Та за рік суд так і не почав розглядати справу по суті. Усі підозрювані на волі. Нікого ж не наказали і не накажуть. А розслідування нікого шукати не буду. Такого самі із себе будуть судити? Тут вопрос, який я везде задавала, так на нього ніхто не відповів. Його всі обходять стороною. Чому такому роздолбаному самоліту продлили ресурс ще на рік? Пам'ять кожного загиблого вшанували сьогодні ударом дзвону та пострілом. Майор Кишиня Богдан В'ячеславович. Представники повітряних сил та університету так і не знайшли, що сказати. Лише пообіцяли встановити на місці авіатрощі пам'ятник. Світлана Шакера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Роковини смерті у Дніпрі вшанували пам'ять перших загиблих патрульних під час виконання своїх службових обов'язків. Ними стали Артем Кутушев та Ольга Макаренко. 25 вересня 2016 року поблизу Дніпровського автовокзалу екіпаж патрульної поліції намагався затримати водія, який проїхав на червоне світло. Чоловік відкрив вогонь, на місці застрелив патрульного Артема Кутушева і поранив його напарницю Ольгу Макаренко. Від отриманих травм вона пізніше померла. Убивцю затримали того ж дня, і ним виявився екс-боєць Торнадо Олександр Пугачов. У 2019 році його засудили до довічного ув'язнення. Звісно, больно. Життя продовжується, діти ростуть уже у Олечки. Один мальчик на второй курс інституту перейшов, а Павлику вот неділю в понедільник було 15 років. Так що время летить, а ми пам'ятаємо. А Пугачов, який отримав по заслугам, буде, як говориться,
пожизненно вспоминать светлую память наших детей. Та біль, той сум, він буде завжди в наших серцях. Вони завжди залишаються в нашій пам'яті. Ніколи про них ми не забудемо. Ризикуючи власним життям, вони рятували євреїв від фашистів. Згодом ізраїльський парламент надав їм почесне звання праведників народів світу. За кількістю таких людей Україна посідає четверте місце у світі. Але з кожним роком праведників народів світу стає дедалі менше. Про те, що неможливо забуто, розкажуть наші герої наступного сюжету. Війна почалась. І через два місяці, где-то, може бути через півтора, начали групи єврейських людей или єврейської національності пробиватися на Запад. Від німецьких окупантів євреї тікали через Вінниччину. Там у 41-му мешкала родина Василя Назаренка. На той час він був 11-річним хлопцем. Утім, добре пам'ятає, як одного разу до них завітала жінка і попросилася переночувати. Ужинати. Тоді було... Вся сім'я з одної глиняної миски кушали дерев'яними ложками. А вона прийшла вже шостий чоловік. Нас було троє дітей, родителі. Шостий чоловік. Ну, где-то там запасна ложка. Садись вместе з нами. Утром встає вона і говорить. От к отцу обращається, Мосій Васильович, спасіть життя. Так тітка Анюта залишилася в родині Назаренків. Згодом сестра Василя Мусійовича забрала з Німирівського гетто дочку пані Анни Бетю. Разом прожили 2,5 роки. Іра, це була життя. Ну, я зараз це розумію. Може, я тоді не розумів, значить, в течение... Ну, 2,5 років, то ми по острию бритви все время ходили, понимаете, потому что ложились спать, не знали, проснемся мы, не проснемся, значит, через нас уничтожат. Кто-то идет. Собака была. Собака залаяла, мама там или кто дома выходит навстречу. Навстречу, ага, если там кто заходит, свои, значит, ну... А вони лігли під кровать, якщо зимою було, під кровать або на печку. У січні 44-го село визволили від фашистів. Солдатів вийшли зустрічати всі мешканці. І тетя Анюта вийшла зі своєю дочкою з Бетю теж туди. Але в селі друг друга знають від початку до кінця. Скільки кур, скільки свиней там так, і так далі, і так далі. Скільки дітей, не говорять об цьому. А это, значит, спрашивают, что это за люди на пяточке. Что... Ну, отдельные люди знали, но не предали. Говорят, это те люди, которые Мусій спасав. Не такими доброзичливими були сусідки-киянки Ольги Савенко. Її родина ховала 7-річного єврейського хлопчика Ілюшу. Помню, ми навіть грали з Ілюшею во дворі. Тут вот, при входе. А зашел немец, уже когда немцы зашли, она сразу говорит этому немцу, вот на мальчика, это говорит Юда тут, Юда на него. А он так посмотрел, еще такой рукой махнул, говорит, гестапо, и пошел. Згодом бабуся Ольги Іванівни дала свідчення окупаційній владі, що євреї в помешканні не проживають. Крадькома раз на тиждень Ілюші вдалося навіть відвідувати школу. Бо якби хлопчик не ходив у перший клас, не отримав би хлібну картку. А що значить нам без цих 200 грам хліба було? Ми з ним посльон їли. Настільки нам хотілося скушати. Вот это ядовитые ягоды. Где только можно было какую-то... Вот это были земляные, как теперь топинамбур у нас во дворе был. Так ми бувало вигрізимо, ой, як вкусно. Тоді Ольга Іванівна була ровесницею Ілюші, тож ховалися завжди разом. Так пройшли 2,5 роки. І в підземелі ми сиділи з ним, у нас погреб в домі. И кладовка у нас большой был сарай у бабушки, и там в этом сарае был всякий хлам. Вот бывало, когда вот тут вот гестапо уже начинало шнырить, боже, это уже мы сидим с Илюшкой, ужас один, и день, и я это, ой, а бабушка
то ми вже двома роками крестились. Ви знаєте, і правий, і лівий. Ольга Іванівна та Ілля залишилися друзями на все життя. Почесне звання праведниці народів світу отримала мати Ольги Іванівни. За кількістю праведників Україна посідає четверте місце після Польщі, Нідерландів та Франції. Нині на всю Україну таких людей залишилося 16. І вони йдуть. Тобто зараз наша остання можливість поспілкуватися з ними, дізнатися, як то було, через що то було. Спробувати зрозуміти, чому в одній родині один брат врятовував, інший зраджував і доповідав і на брата, і на сусіди. Насправді тих, хто рятував євреїв у часи страшної та жорстокої німецької окупації, набагато більше, ніж офіційно визнаних праведників народів світу. Але їхні подвиги так і залишаться невідомими. Ірина Розова, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер». Зачинений аеропорт, зруйновані домівки та спалений урожай. На Канарському острові Пальма сьомий день вивергається вулкан. Якщо спочатку місцеві жителі могли сподіватися, що буйство стихії обмежиться видовищними вихлюпами лави, то нині зрозуміло, у острову загрожує справжня катастрофа. Докладніше Ольга Жедецька. На заході острова Пальма лунають вибухи та клубочаться хмари диму і попелу. Уже тиждень триває виверження вулкана Кумбревелья. Він спав півстоліття і нині вражає своєю величчю. Особливо видовищно це виглядає вночі. Вибухова активність вулкана щодня дужчає. Напередодні в ньому відкрилася нова тріщина. Потоки розпеченої лави, що сповзає до Атлантичного узбережжя, знищують усе на своєму шляху. Вони вже вкрили площу в 180 гектарів, зруйнували понад 400 будинків. Люди не постраждали, однак нині влада оголосила додаткову евакуацію. Упродовж тижня регіон уже покинули близько 7 000 жителів. Найбільше потерпають фермерські угіддя. Тут розташовані найкращі бананові плантації. Експорт фруктів – половина економіки острова. Якщо лава досягне моря, то підземні зрощувальні труби полопаються, і ці плантації залишаться без поливу. Якщо води не буде, якщо ми перестанемо зрощувати угіддя, які тут вважають найкращими, це буде великою проблемою для всієї пальми. Окрім того, небезпеку становить і густий чорний попіл. Він засипав увесь острів. Через високу концентрацію сірки в повітрі людям рекомендують носити респіратори і не виходити на двір. Учені вивчають, наскільки викиди токсичні. Через попіл закрили місцевий аеропорт. Після прибирання авіасполучення обіцяють відновити. Туристи намагаються залишити острів поромами. Наш рейс мав бути сьогодні, однак його скасували. Ми приїхали в аеропорт, адже наша турагенція не відповідає на дзвінки. Телефонні лінії зруйновані. Тут нам сказали, що завтрашні рейси на Тенеріфе переповнені і нам доведеться чекати понеділка. Це ще 2 ночі, тож ми не встигаємо повернутися на роботу. Учені моніторять сейсмічну активність довкола вулкана. Нині вона зменшилася, однак саме виверження може тривати кілька місяців. Тим часом вітер несе хмари диму і попелу в Середземномор'я, тож токсичні опади можуть загрожувати Іспанії, Італії та Франції. У вівторок уряд королівства має оголосити Пальму зоною катастроф і виділити гроші на відбудову житла та інфраструктури. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». 4 пояси на кону. Вже за кілька годин відбудеться бій Олександра Усика і Ентоні Джошуа. Поєдинок пройде в Лондоні на стадіоні Тоттенгем. Там вже відбулася традиційна дуель поглядів та прес-конференція обох боксерів. Під час поєдинку Джошуа захищатиме 4 свої пояси. Я ж нагадаю, що у 2017 році він зустрічався з іншим українським боксером Володимиром Кличком. Тоді українець програв бій. Близько 80 тенісистів з усієї країни з'їхалися до Одеси. Тут уперше відбувся міжнародний турнір «King Cup». На одному корті зійшлися аматори проти професіоналів. Такий формат цікавий не лише початківцям, а й іменитим гравцям. Чим саме, розкажуть наші колеги. Шалені емоції, азарт та великі швидкості. Останнім часом теніс набуває в Україні дедалі більшої популярності. Турнір «King Cup» – один із наймолодших, але найпопулярніших тепер в Одесі. Турнір тривав протягом 2 днів. У п'ятницю в груповому етапі визначали, які саме двійки пройдуть далі. Сьогодні півфінали та фінал. Команди грали на вибування. Напружений темп змагань – їхня родзинка. У тебе в день 3-5 ігор, може бути. Тобто це достатньо складно тримати концентрацію на протягом сьогодні. І ще фізичний тонус. Тобто є перериви, ти не граєш прямо підряд. Кожен час є перерив, але тим не менше тобі потрібно і не...
розслабитися слишком і бути в тонусі. Формат цього турніру професіонали-аматори вважають найбільш видовищним. Професіонали показують красиву гру, аматори набувають досвіду. Валентин захоплюється тенісом близько 20 років. Такі змагання намагається не пропускати. Мы любители, к сожалению, уже никогда не будем профессионалами. Сколько бы мы ни тренировались, это невозможно. Это вид, теннис – вид такой спорта, когда надо играть только с детства. До Одеси з'їхались не лише найкращі аматори, а й зірки тенісу України та світу. Денис Молчанов – член збірної України та гравець першої сотні тенісистів світу. Спортсмен вважає, що такі турніри сприяють популяризації цього виду спорту. Эти турниры помогают развитию тенниса в стране, потому что теннис – очень дорогой вид спорта. Не каждый родитель, не каждый ребенок может позволить себе заниматься теннисом. А люди обеспеченные, которые берут игроков молодых под свое крыло, можно так сказать, возможно, и за счет них держится теннис в Украине. Организация дуже на высокому рівні. Все є і їжа, ось і лаунж-зона для гравців, і судді, і м'ячі. Все дуже на високому рівні, як на професійних змаганнях. Тому, не знаю, все класно. Призовий фонд турніру 300 тисяч гривень для найкращих пар, грошова винагорода і призи. Галина Якушко, Марина Михайловська, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. Фільми про добро, дружбу та любов. Уже завтра в Києві відбудеться міжнародний кінофестиваль «Бути добру». Що представлять на ньому, розкажуть наші кореспонденти. Наталія і Віталій живуть у родовому маєтку. Туди вони 10 років тому переїхали з міста. Відреставрували будинок, відтворивши в ньому автентичний український стиль. Ми нормально сучасним життям живемо, але намагаємося просто жити більш екологічніше, менше споживацтва цього. От Наталка займається і рукоділлям займається, і одяг шиє по старовинним Відтворенням автентичного українського крою. Це оберегові сорочки з старовинного конопляного домотканого полотна. І до нас приїздять з усієї України дівчата навчатися. А ще вони, як і десятки мешканців родинних маєтків, учасники кінофестивалю «Бути добру», який уже завтра відбудеться в Києві в Українському домі. Туди ж приїдуть кінорежисери з усього світу, фільми яких також представлять на фестивалі. Я щойно завершила роботу над відео. Дізналась про фестиваль і сказала собі: гаразд, я спробую надіслати відео туди, тому що воно відповідає вимогам фестивалю. Це музичний кліп, це пісня мого друга про мене, про радість життя. Організатори фестивалю вимогливі до стрічок. Із сотень заявок відбирали фільми, які розповідають про добро та любов у світі. В світі дуже багато кінофестивалі направлені на ті образи, які не хотілося б транслювати, і щоб їх ці образи дивилися діти, щоб вони росли на цих фільмах. Почати создать свой кінофестиваль розсвітних фільмів. Фільми о добрі, о мірі, о любві, о дружбі. А ті фільми, які будуть вдохновляти людей на щось хороше, міняти світ, самому становитися добрее. Під час фестивалю також відбудеться ярмарок продуктів із родинних маєтків. Телеміст із натхненником такого способу життя Володимиром Мегре, а на завершення глядачів чекає концерт. Оксана Вовк, подробиці, телеканал «Інтер». Конкурс хліба відбувся у Франції. У змаганні взяли участь 172 пекарі. За якими критеріями обирали найкращий багет? І хто переміг? Дивіться далі. Понад 100 пекарів з усього Парижа зібралися в одному місті, аби визначити, хто ж із них здатен приготувати найсмачніший хліб. Власник найкращого багета отримає переможні 4 тисячі євро. Проте справжня винагорода – це можливість цілий рік постачати багети до Єлисейського палацу. Це доволі престижні змагання. Перемогу в такому конкурсі гарантує нашій пекарні десятки, а то й сотні нових клієнтів. Кожен учасник повинен мати з собою два багети, які відповідають вимогам щодо розміру та ваги. Від 55 до 70 сантиметрів та від 264 до 314 грамів. Понад півсотні багетів взагалі не допустили до конкурсу через розмір. Вироби також оцінювали за способом випікання, смаком, м'якушем і навіть малюнком бульбашок. Ми дивимося на ля гран'є. Гран'є – це коли хліб розрізають одним рухом. Після розрізу ми перевіряємо запах багета, текстуру, м'якуш, його колір, а потім уже смак.
Для приготування традиційного французького багета потрібні лише 4 інгредієнти – борошно, дріжджі, вода та сіль. Пекарі демонструють свою вправність за допомогою техніки. Усе залежить від того, як довго кухарі залишають тісто відпочивати або скільки додають дріжджів. І цьогоріч найвправнішим видався пекар туніського походження Макрам Акроуд. Мій багет дуже хрусткий, має смак справжнього хліба. Я стільки років крок за кроком йшов до цього результату. І нарешті виготовив найкращий багет Парижа. Макрам уже намагався підкорити хлібний олімп раніше. 2 роки поспіль посідав то друге, то третє місце. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал «Інтер». І це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. Ну, а завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я ж бажаю всім гарного вечора і до зустрічі.